Від ескізів і до власне готового виробу у цій кімнаті жінки-волонтери одягають українських захисників з першого дня Великої війни. Олена працює у дитячому садку, вільний від роботи час проводить тут, робить викрики. До прикладу, ось цю сорочку розробили із напарницею, розповідає, врахували навіть натівські стандарти. Ткань піксель рукава, а полочка та спинка – трикотаж. Це вони на осінь-весну, це наша розробка. А це вже інша Олена. Вона – працівниця страхової компанії. В неї син та невістка захищають батьківщину. Син воює, а ми тут разом до перемоги. Зараз вам розповідаю, і серце клокоче. Хлопчику 31, дівчинці 23 роки. Дівчата, молодь, воює за наше майбутнє. Аби відігнати погані думки, намагається постійно чомусь зайняти руки. Зараз відчуває вже осінню форму для хлопців. Кожна під індивідуальні потреби. По-перше, ми то, що хлопцям потрібно, да? Більш карманів, там, більш зручності, щоб от шеврони, щоб їм було нашивати. Потрібно кармани під магазини, кармани, плітоноски, розгрузки. От хлопцям жакети, брюки, тепліше. Тільки починається от час холода, де ми вже розуміємо, що вони там, їм вже холодно і в палатках. Волонтерка одягає і поранених бійців, відшиває спеціальну спідню білизну та адаптивні футболки. Розщепляються, вони можуть самі себе потягнути за шнурок і розтягнутися. Це якщо поранені руку, так? Так, у плечі, у ключиці, ну, в чим десь щось. Ось вони повністю вже розщеплитися і таким чином вони розкриваються. Та одночасна робота кількох швейних машин не заглушить звуки обстрілів, розповідають майстрині. Нікопольщини щодня під нищівним ворожим вогнем. Дуже страшно. Особливо, коли дуже близько падають снаряди. Я рятуюся роботою, тим, що я відволікаю себе. Воно вже тут часто чуєте вибухи? Півчаса, буквально назад, теж були дуже чутні вибухи. Майстрині зізнаються, під час артобстрілу не завжди користуються правилом двох стін, поспішають виконати всі замовлення. Скільки вже всього відшили, що й не підраховують. Кажуть, це просто нереально. Не калькулюємо, не рахуємо, іноді навіть не встигаємо порахувати, скільки коштує оці, коли закуповуємо тканину рулонами, а на початку треба її замовити великі кількості за кордону, то ми навіть не встигали, бо це так зранку до ночі буквально, бо у кожного ще є якась паралельна робота, треба якось виживати. І це постійно в такому русі, що не багато, дуже багато. Та окрім одягу, замовляють у майстринь і ноші. Їх дівчата теж виготовляють. Ми шиємо з кардюри, з тої тканини, яка йде на бронежилети. Вона не мокне, кардюру, ми якісно беремо кардюру, вона не мокне, можна її обмити. З неї баули ми шиємо, аптечки. Мають і спецзамовлення, до прикладу, ось ця кіпа та футболка. Це до нас звернулися хлопці, євреї, юдеї служать, захищають наші кордони, нашу країну, наше мирне небо. І це ми об'єднали, зробили такий знак, наш український герб і звізда Давіда. Матеріали закуповують за власні та волонтерські внески. І з цим, кажуть, поки проблем немає. А одягати українських захисників обіцяють до перемоги. І з радістю будуть приймати замовлення на святкове вбрання. З Дніпропетровської області Олена Мадалюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.